8 травня відбулася чергова сесія Галицької районної ради, на якій було розглянуто низку актуальних для району питань. Зокрема, йшлося про виконання бюджету за перший квартал, затвердження районної програми протидії захворюванню на туберкульоз, план природоохоронних заходів Галицького районного фонду охорони навколишнього природнього середовища на поточний рік та деякі інші питання. З подробицями про перебіг пленарного засідання Любов Галько. За перший квартал поточного року надходження загального та спеціального фондів районного бюджету склали більше 50 мільйонів гривень, підкреслила у своїй доповіді начальник фінансового управління райдержадміністрації Ірина Мацькевич. А видаткова частина з урахуванням отриманої дотації, вирівнювання та субвенції склала майже 49 мільйонів гривень. До районного бюджету на поточний рік, враховуючи зміни до закону України про державний бюджет на 2014 рік та враховуючи зміни до показників місцевих бюджетів, районна рада вирішила зменшити планові показники дохідної частини загального фонду районного бюджету майже на 12 мільйонів гривень. Темп росту надходжень власних доходів загального фонду у порівнянні з відповідним періодом минулого року склав 103,7%. Найбільшу суму частку власних доходів загального фонду районного бюджету займає податок на доходи фізичних осіб, якого надійшло нам в першому кварталі поточного року 7 мільйонів 489 тисячі гривень. Депутати затвердили районну програму протидії захворюванню на туберкульоз на 2014-16 роки. На її реалізацію передбачено кошти в сумі 120 тисяч гривень. Щодо питання про фінансування природоохоронних заходів Фонду охорони навколишнього середовища у поточному році, то районна рада вирішила виділити 14 мільйонів гривень на будівництво сміттєспалювального заводу, про який мова ведеться впродовж останніх років. Його планують звести в районі теплоелектростанції. Комісія екологічна, яка в нас засідала найбільше, напевно, як ми за цілий рік проводимо сесії, майже 6 годин. І тому детально було проаналізовано кожну сільську раду і означені основні напрямки. Саме головне, найбільше, що ми всі будемо одностайні, це побудова сміттєпереробного заводу, який би мав коштувати 14 мільйонів гривень. Ми з вами можемо собі це дозволити. У нас такі кошти є. Також ряд важливих питань було порушено у пункті «Різне», після чого сесія завершила свою роботу. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал «Рай».